Я пам'ятаю, коли мені було років, напевно, 6-7, мій тато дуже багато випив. Він не розумів, що він робить. Він просто почав кричати на нас, бить маму. І вона сказала нам іти в сусідню кімнату, щоб ми вилізли. Він вигнав її на двір. Вона нам через вікно передала, щоб ми вийшли в сусідню кімнату і вилізли через вікно. Мій брат уже переліз, він вже був на дворі, а я тільки залізла на підвіконня. І тато зайшов в кімнату з ножом, почав іти до мене, я злякалася, почала кричати. Як я зрозуміла, це його відлякнуло, і він вже, коли я вилізла на двір, ми ще не встигли відійти від вікна далеко. Він розізлився на нас, те, що ми втекли від нього, і розбив вікно кулаком. Почав кричати на нас, сказав, що якщо ми повернемося, то він може нас вбити. Зараз я живу в родині, нас 8. Ми проводимо дуже багато часу разом, веселого часу. Все стало набагато краще, ніж було. Причин для того, щоб плакати. Вони врятували мене, можна сказати, від того, щоб я не повернулася на той шлях, не стала на той шлях, як мої батьки. Місія 823 врятувала моє життя і змінила його на краще.